Вечір сміху починається. Мій папа до вас повертається. Минулого понеділка ми познайомили вас зі знатним фермером з Херсонщини. Малига Валерій Миколаївич. Добрий день, Україна. Я руководитель. Який величає себе царем. Ну, цар. Нічого не цар. А дружину тримає за наймичку. А сольки ж? Сольки ж принесли, ну так. Да. Себе чувство служанка кріпосної сім'ї. Валера не рве траву. На царських це рук діла. А як же? Кожного своя робота. Зроби мені кофійку без сахару. Хорошо, що зробили. 24 роки ні разу не слышала. Настоящее слово спасибо. Ні, Саш, це не треба, убирай. Конфетку дати? Ні, не хочу, на. О, все. Я вже смирилась. То, що у мене в сім'ї такий устав. Тож під царським гнітом живе не лише дружина, а й двоє синів. У нас маленька Северна Корея. Нельзя ні слова сказати, нічого, потім що зразу розстріл на місці. Вигружайтеся. Якщо я сказав, що так треба зробити, по-другому бути не може, тому що будуть погані послідки. Я надіялась, коли у нас родиться дочка, Валерин характер стає м'якче. І хоч дониці вже 5, та дива так і не сталося. Жень! Принеси папі стаканчик води. Я так хочу, щоб папа ігрався зі мною. Та ну йди мені прочитай, що я не бачу нічого. Йому сказати, наприклад, що там ти не прав, Валера, ніхто не може. Матка в сім'ї – родоначальниця королева. Але тільки родоначальниця без права голос, а королева – куди пошлють. Не життя. Ну, так. Да. У нас в кожного є своя судьба. У жінки є своя судьба. Цілими днями прибираю. У мужиків своя судьба. Але сміятися Валері довелося недовго. Графік мами. Я як його прочитав. Фу, мене руки трусяться щось. Як же мене щось давлення піднялось. Та не так. Папа ужасний був парикмахер. Не кращий і господар. Джакузі для свиней чи що? Да. Люди гроші платять, а тут даром. Красота та просто. Ми з Вадиком так сміялися, думав, мене живот лопне. І вони бігають, наматують, наматують. Свині вони і в Африці свині. Вони мене. І каченята, і курчата, і хомячата, і хата на тата. Яка змусила керівника працювати? Ноги гудять, спина тріщить. Ой. Тож останній вздох, це все. І сповна відчути на собі жіночу долю. Так заморився, що сил нема. Якщо жити постійно по такому графіку, можна й чокнутися. Тож, знявши корону, навіть цар визнав. Жінки, вони труженики. Жінок треба цінувати. Моя Санечка, для мене це все. Це сенс мого життя. А поки вона насолоджується краєвидами Карпат. Таке я бачила тільки по телевізору. Я не вірю, що я все це бачу собственними очима. Валера зустрічає особливу гостю. Здрасте. Огромная, синяя, просто живая хата на тата. Папа, дивися, хто йде. Боже, як казав Шевченко, і помолитись не дають. Фермера вже кончили, ми вже сил немає. І внутрішній голос мені підказує, щось там, якась засада. Валеро, хоч трісни, хоч надірвись, а дав слово, кріпись.
Навчити донечку читати. Що я її можу навчити читати, як я за все життя прочитав одну книжку «Пан Коцьке»? Натомість Женя у свої 5. А я знаю всі геометричні фігури. Сонечко, какая это фигура? Вот это круг. Правильно. Я даже с мамой выучила буквы алфавита. Это буква Р. А это какая буква? Л. Да. Воно и не дивно, адже цієї осені Женя йтиме до школи. Ей надо учиться читать, чтобы ей легче было в первом классе. Это вы. Вы. Вот это длинный. Боже, так ти вже читати можеш, доця. Він ще не розуміє, наскільки йому тяжко буде з цим завданням. Тому що завжди з нами вчила все мама. Яка дуже хоче, аби чоловік зрозумів, що в цьому возрасті Жені нужен папа. Щоб він щось показав їй, чому-то навчив. Уділив хоча б минутку для дитини, тому що їй цього не вистачає. Взагалі з цим проблем нема. Женечка мене розумна. Читать будемо. Якраз і папа навчиться. Господи, як це буде, я взагалі не представляю. Здійснити бажання Артема. О, клас. Я тобі комбайн наб'ю. Куди? Трактор з плугом. Тут трактор, тут плуг, пап. Ну, шутки шутками. Ну, завдання то виконувати треба. От я тебе питаю, яке в тебе бажання? От що ти хочеш? Чесно? Да. Так варіком, пап. Я хочу піти учитися в морську академію, щоб в майбутньому стати капітаном. Папа не розуміє Артема, папа не підтримує його, тому що папа сам ніде не вчився. Тому папа не розуміє, що дитину це треба. Без проблем. Ти хочеш сходити в море? Фігня. Що там буде далі? З цим розберусь. Хорошо. Все. Провести час разом із Вадиком. Думаю, там і так кожен день тим час проводимо. Подкручуємо болти. Все, закриваємо заглушку і цепляємо диски. То він просить трактор зробити, там домішки розгрузити. І так постійно. Тому за 23 роки у Вадика немає жодних щасливих спогадів разом з татом. Коли у нас родився Вадик, Валера заробляв гроші, щоб нашу сім'ю підняти на ноги. В дитинстві папа в основному на роботі завжди був. Його ми бачили раз в неділю. Я Валеру не виню в цьому. Це життєва така ситуація, яка просто була б гроші заробляти. Ну, поки папи не було, я скучав за ним дуже сильно. Він рибачив зимою в мороз. Приїжджає домой, там мокрий весь. Він сяде отак на диван, ноги виставив, я їх здираю, ті носки, а вони ледяні. Оце такі воспоминання у мене з мого дитинства. Зараз, вроді, у нас є і стабільність, вроді є і робота, все є. Але у папи так часу на сина і не вистачає. Давай в дворі позамітаємо. Всю життя мечтав. Ну, вмістишся ж, побудемо в місті. Він це говорив абсолютно серйозно і навіть не розумів, що можна час провести не за роботою, а хоч на картинги поїхати. Ти будеш кататися, буду дивитися, чи що? Вдвоєм. Вдвоєм. Вдвоєм ми з тобою я на картинги. Я на картинги. Надо додуматися до такого, з батьком на картинги. Воно щось альтернативне. Поїхали на пасіку разом. Та не хочу ту пасіку, їх боюсь. Ну, я не хочу картинги. Папа в своєму репертуарі поступає як егоїст. На пасіку їдемо? Хорошо. Поїдемо. Єсть. А ось з наступним так легко не буде. Адже ти маєш... стати зірцем для власної родини. Як зірцем? Я й так, глава сім'ї. Чим я не взірець? Яблочко від яблоньки недалеко падає. Хотілося б, щоб діти взяли тільки хороше з нашої сім'ї. Що це мені треба зробити, щоб зірцем стати? Для початку ти повинен... позбутися лайки. Ви що, ребята, це ж це нереально. Це якщо я перестану матюкатися, перестану балакати. Та ні. Мат – це шкідлива звичка. Треба просто придумати, як її позбутися.
Ты вот заматюкайся раз, да? Просил? Это такое наказание. После этого наказания ты будешь стараться наматюкаться. Это подействие, потому что с его весом еще и приседать, это будет непросто. Он, бедный, аж покраснел. Я? Да. Вы еще не знаете, какая у меня сила воли? Проте мы знаем, какие у тебя золотые руки. Відремонтувати стільці. Нема часу хазяїну стул зробити. Приходить за самою. Стукаю, стукаю, заб'ю немножко, опять розлізеться. То, що мама купила погані стулья? От тобі і сила волі. Я хотів сказати художні стулья. Па, присідай. Я лучше промовчу. Все. Валеру, а про стільці що скажеш? Відремонтують. Окрім цього, тобі потрібно... вибачитись перед тим, кого скривдив. А я ж нікого не скривдив. Обіжає. І словом, і ділом. Взагалі він не вважає себе ніколи виноват. Валера, що ж тобі за день? Ти пам'ятаєш? Думаю, Бог його знає. Це атласна свадьба. Я тобі дарю атласний галстук. Он не ценит мое уважение. Элементарно, можно сказать, что я тоже поздравляю. Не сказал. Просто он такая людина, у него такой характер. И этот характер ему не позволяет. В жизнь не попроси. Костьми ляжу, но не попроси. Если человек сильный духом и любящий, он извинится. Ба більше! Аби стати взірцем для родини, Валері доведеться... започаткувати сімейну розвагу. І хочеться, щоб ми всі зібрались і уділили час друг другу, сім'ї. Офігенне завдання мама нам придумала. Я думаю, ми його виконуємо. Так, да, і, звісно, мама за нас буде дуже рада. Дуже-дуже-дуже. А ще щасливішою вона буде, якщо ви всі разом зумієте подарувати радість тим, хто її дійсно потребує. Я думаю, що я депутат, меценат, олігарх. Мені б хотілося, щоб моя сім'я сплотилась вместе, помогли людям, які нуждаються. Купи водки будемо роздавати алкоголікам. Це, мабуть, дітям якимось допомогти треба, чи якимось нуждаючимся. Давай мусор вивезем. Ну, це ж, вроді ж, помощь якась. Валеру, яке сміття? В завданні чітко написано. Влаштувати свято. Це ще простіше, навіть і трактор не треба заводити. Наберемо конфет, соку мандарин. А якщо ти сільсовет і... Соку мандарин! Я вважаю, що сок і мандаріни – це не свято. Свято. Яке придумаю, таке й буде. Все виконаємо, з усім справимося. Якби тільки дав Бог, щоб не забутися матюкатися. Ну, буду старатися, ну що, що мені робити? Я не знаю, чи тут... А присівши, і завдання взявся виконувати. Хоче попробувати поплавати, ми йому зараз зробимо курс молодого бойця. Взяв колесо і стівалки, ми її прикрутимо. І тут на Турці. Держак попиляв, прикрутив. О, з обичного МТ зробить йому корабель. На мості трон капітану. Тож, зібравши все, що необхідно, вийшло йому. О! Спасательний круг. Щоб не потонули. В случай катастрофи. Взяв акумулятор, сирену. Все. Вже за годину батькових старань. Корабель готов к плитію. Получився офігенний. Тепер саме головне, що поцінив капітан. Артем! Я не вірив, що папа прямо зараз почне реалізовувати моє бажання. Вручаю тобі капітанську шляпу. Спасибо. О, от також, щоб вітром не здуло.
нарядив як капітана. Ти ж мечтав поплавати. Ти сказав, я хочу бути моряком в морі. Так. Тому що живота собі порву. Оце отако тобі. Це, якщо буду... Случай катастрофи. І весь екіпаж пішов в море. Давай. Все, давай, гудок. Думаю, ну, поприкалимся. Ты же понимаешь, что это несерьезно. Артем, схоже, такої думки далеко не всі. Ну, я ж на повному серйозі показав їм морські простори. Правда, моря не було. Ну, що, синок? Понравилось тобі в морі? В цей момент я зрозумів, що це ніякий не прикол. Смішка, смішка, пап. А це мечта, треба й виповнити. Ну, а що він думав? Що я маю зробити? А юмор де, друг? Так, а я шоколончик, що? А хто ти? Чуєш, він в 16 років себе вже возомнив капітаном. Ладно, якщо так. А хто ти? Це був очередний повод з мене поприкалуватися. І це обідно. Реалізувати бажання сина таткові не вдалося. А от хата на тата, здається, просто зараз здійснить найзаповітнішу мрію мами. Я в шокі, я в тому в шокі. Я скільки мечтала в житті, я думала, прямо ноги підкашуться. У мене, звісно, був взрив емоцій. Я навіть не представляла, що я можу політати на самоліті. От винта! Прижалась к сиденью. Мамочка! И мы взлетели. Я хотела новых ощущений, новых эмоций. Адреналина, кайфа, драйва. Сашо, твоє бажання для нас закон. Это было нереально круто и настолько страшно, что у меня в жилах кровь закипала. Это такой кайф, это такой адреналин. Эмоции просто вот такие. Насколько классно, насколько... Я даже, знаешь, почти не боялась, да? Чуть-чуть. Это просто незабываемо и классно. Дещо незабутнє чекає и на Женю. Досю навчу читати. Тут же ж мама написала нам завдання, донечка. Ти ж тепер должна папу не підвестиш? Тільки сначала згадай мої загадки. Стої догадати. Не нравиться ребят. Бог його зна, хто такий. Чи мотоцикл це? Чи козел якийсь? Папа, ну ти подумай хорошо. Дочечка, щось в мене вже на ум нічого не лізе. Я здаюсь. Это же так просто. Это же верблюд. Ой. Кажется, папа вообще безнадежно. Може, бодай з літерами упорається краще. Держав останній раз букварь 42 роки назад. Ну, думаю, це не біда. Зараз ми з доцею повторимо. Що це за буква? У. А це що за буква? Ша. Ти такої букви в школі не учив? Женечка, може, учив, забив папа вже ці букви? А я знаю всі букви. А, Б, В, Г, Д, Е, Д, Ж, З. А це що за буква? Миша. Потім Н, О. А це? Ви. Боже, так мене доця вже знає весь алфавіт. Та нагадавши таткові його зміст... В кінці м'який знак Юя. Жага доньки до науки згасла. Я більше не хочу вчитися, я хочу ігратися. Ігри теж мені на руку. Сілися разом і почали думу гадати. Як ми будемо розважатися? Артем, як? Крокодил нормально. А що це таке? Дивись, Вадик щось показує, да? Ти должен угадатися. Ага, давайте. Цей варіант мене устраює. Крокодилом буду я. Ха-ха-ха!
Что за эта птица такая? Петух? Индюк? Нет. Или орел, или ласточка. Фазан? А коли діти не відгадали ані павича. Даже в голові не укладывалось, що це може бути. Ані людину-павука. Чому й може це якийсь бабуїн? Татко почав помітно нервувати. Вони нічого не можуть згадати. Бджоли покусали. Показую ще раз. Китаєць. Я взагалі не розумію, що відбувається. Ковбой или что? Шо? Ковбой? Так это же на самом деле, ребята, элементарно. Чухча. Я уже сам как чухча был с крокодилом цим. Давайте другую игру тогда, все. Ну, думаю, твистер, прикольная, рухливая игра. Давай. Лева нога красный. Вадик. Левая рука синий. Переставляємо руки, ноги, я собі на розслабончики, і тут... Права нога, жовтий пап. Отак! Сідати взагалі не можна, бо це не по правилам, це не чесно. Ну, як не чесно? От як мені оцю ногу закинуть сюди? Валеро, а присідання ніхто не скасовував. Будь добрий, три рази. От зарази. Це, кстати, не мат. Три рази. Раз, два, три. Все. Ну, думаю, не важно. Ще раз я і відіграюсь. Лева рука красна. Є. Та й під час другої спроби. Права нога красна. О, так це ж ліва. Ага. Мало того, що програв. Все. То ще й знову присідав. Да. Раз. Два. Ну, на мене взагалі внимання не обращайте, со мною даже ні одну минуточку не поіграють. Я придумала, давай всі вместе научимся кататься на роликах. На роликах. Ще тільки роликів бракувало мені. Я не хочу. А я би попробував, чого ні. Я хочу. Я б з удовольствием поїхав би, навчився. Валеро, ніде дітися. Троє проти одного. Не хочу, не хочу. Але ж на кону виконання завдання. Поїхали. Поїхали. Ура, ми їдемо кататися на роликах. Та щойно сім'я дібралася до ролер-друму. Добрий день. Татків егоїзм знову почав брати гору. А я не уб'юся, якщо я поїду. Ні-ні. Папа переживав, мабуть, більше, ніж Женя. А я зможу поїхати? Однозначно. Це в натурі, ти що? Я ж не дюймовочка, щоб на коньки ті ставати. Я не поїду. Я не зможу. І страшно, і стидно. Друже, та ти на дітей подивися. Я сама попробувала і навчилась так швидко. Я вже встиг разів 10 впасти, а папи на катку до сих пор нема. Я вже й заморився. Хитрюго, назад немає вороття. Перехрестився, Господі, поможи. Сохрани мою душу. Як корова на льоду. Ноги роз'їжджаються, земля з-під ног уходить. Думаю, Боже, за що мені такі муки з цими роликами? Це іспитання. Пацани. Валеро! Присідай, присідай. Я вже так, ледве на ногах стою. Оп. Оп. А ти не стій, а катайся. До речі, як тобі ролики, як розвага? І відчуття було, ну, повний. Тіло болить так, що
просто не передать словами. Полный. Валеро, ну ми ж домовилися жити без лайки. А хорошо. А сам еле дихаю уже. Раз. Два. Ну все, а тепер продовжуй. Я не, ні, я зараз сюди виходжу, я не дойду вже, ви що? Ну, майте совість, ну, мені ж не 16 років, та ще з таким весом. Я вам що тут, Суперман подвиги завершати. Заради друзів ти не на таке зважився. А сьогодні що? Мокрий пасічнику. Здався? Я здаватися по житті не привик. Ви ще не знаєте, ребята, на що я способний? У мене в той момент вся жизнь перед глазами пройшла. Поїхали до вам. Ну, їхні ролики, не буду казати куди, бо ще його опять заставити присідати. Ой, ой. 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 Дурацька затія ці ролики. Я на їх в житті ставати не буду. Хватить все, більше я не хочу кататися і їздити не хочу. Це не для мене. Спина від падіння болить, ног від пересідання і роликів взагалі я не чувствую. Папа, ну можна я ще покатаюсь? Ні. Це несправедливо. Все, знімаю. Чому за нього повинні страдати всі? Чому? Він же що, самий главний? Ой, Боже! Ой, злиплися пальці. Потратив на це завдання півдня і нічого так і не зробив. Може, бодай з іншими фортуна тобі посміхнеться. Ну ви що, ребята, які завдання? Я сам єлі вже ходю, єлі дихаю. Фата мені всіх уже сьогодні завдань. Зранку татко прокинувся з думкою, що з Артема треба робити капітана. Вчорашній курс молодого бойця йому не понравився. Це був очередний повод, з мене поприкалуватися. А юмор де, друг? Так, а я що колончі, що? А хто ти? І це обідно. Треба думати щось посерйозніше. Я даже знаю, де його бажання виконати. Я був в шоці за того, що ми з папою приїхали в Херсонську академію. Заходимо всередину. Молоді курсанти, красиві, підтягнуті. Здрасте. Добрий день. Доброго дня. Така жіночка приємна там зустрілась. Ну, як давай її розпитувати. Скажіть, будь ласка, як нам оце, отакого козака в академії? Ну, якось вони всі ж моряків готовлять. В академію вступають на базі 11 класу. Чи придеться чекати 2 роки, щоб спробувати свої сили при поступленні? Тобі треба буде ще отримати атестат. Який атестат? Які 2 роки? Мені зараз треба. А як би так, може, щоб... Я вам пропоную переглянути нашу навчально-тренажерну базу. Може, він злякається та не буде моряком? Так і думаю, блін, можна просто хоча б подивитися на тренажери, на яких тренуються справжні курсанти. Артем, а чого ж просто дивитися? Ти можеш сам поправляти. Пощо? Опа, один речажок, оп, вторий, оп, дивлюсь, там полетіли. Боже, пливем, як в морі прям. Дивися, красотища везде, тільки вітру морського не хватало. Ти ж, Артем, дивись капітану, щоб басфорт не поламав. Хоч я розумію, що це тренажер,
Ну, так ощущение было, что я управляю настоящим кораблем. Оно сейчас урежемся в пароход, дивится, прямо на нас идет. Артем, рулюй, да. Давай сзади включай био. Та нормально. Та яке нормально, як він на нас йде? Таке здоровестене, як от Титанік. Розвертай бігом, бо буде горе. Мать моя рідна. Папа іноді зустрічує, як мала дитина. Таке ощущення, що йому не 50-ник, а літ 15. Назад! Ай, мама, пропали. Я так рознервничав, то думаю, зараз 3 секунди буде крушення. Кінець екіпажу всьому. Що ти наробив оце? Пап, присідай. Да не, давай. А тут нельзя, тут же пароход. Да нет, ты отвинь, выйди и присядь. Все, я с тобой больше не пойду в рейс. Мне было так приятно управлять кораблем, еще и папой. Оп! Оп! Аж поки не почався шторм. Гремить, стреляє, дощ іде, аж мурашки по тілі. Люди добрі. Артем! Офигеть. Ще більше захотілося вийти в настояще море. Матір Божа! Та ну його нафіг, я такий стрес переніс, ну капець. Тож, аби прийти до тями... Товариш капітан, а тут коктейлі не носять ніякі. По 100 грам, може, дають. Папа оце якось каже, хоч стой, хоч падай. Ні, папа. Ну, це батько взяв з собою у рейс не 100 грам, не шашлика, що це мені, за капітан. Ну. А ось хто наразі не обділений увагою, то це мама. Пані Олександра, Сашенька! Да, я усе. Є? Да. Моя теребочка, іди сюди. Боже, я чуть от щастя не умерла, коли Наташа пригласила мене на сцену. Привітайте героїню! Ноги трясутся, руки трясутся, дух перехватывает. Ось вона, наша квітка, іде, голівка вверх, походка від бедра. Бо нарешті за 24 роки вона залишила хату на тата. Я даже подумать не могла, що я їх можу увидеть. І з ними розмовляти ще. Сашенька, а я би тебе забрала до себе в батальйон. Як же свою дому свій ставлю? І нафіг тобі той дом? Все, значить, соглашаюсь. Забирайте. Наташа, наскільки приємна жінка, наскільки проста, така, як я, селянка. І вона, як подружка, стала мені за коротке час. Хочеш, ми тебе посвятимо в батальйон? Барабанна дроб! Файна, як би сказали в нашому селі. Це була ейфорія щастя. Я просто королева, я просто богиня. Ти мої поцілунки, в тебе ще я синя. Я наче голубонька, наче ластівочка. Молодець! Обнімаю, а жреба є сорочка. Забила обо всьому. Отрывалась по повній. Но в этот момент я почувствовала себя звездой. Эти эмоции останутся мне на всю жизнь. Вот еще одна артистка народилась. Прямо на ваших очах. И нехай там тату вигикает. Давайте приступим к узелкам. Чтобы Артем не только там книжки читал, а познакомился с узлами, чтобы какой-то узел мог делать. Делаем один оверхенд. И тут же второй оверхенд. Вот так получится. Він мені показав 21 узел. І це тільки ті, що треба обов'язково знати. Вот это двойной прямой. А ще він називається академический. Ну, я так поняття маю, як узли в'язати, аж я рибачив. Ну, в курсі діла. Раз, да. Два. А Артем до цього взагалі не знав ці узли. Ну-ка. Так, неплохо виходить для начала. З простими узлами я сразу розібрався. У вас получился хирургический. У вас тоже. Однако вы быстро схватываете. Молодцы. А дальше было все чаще и чаще. Один очень важный узел. Выблиночный. Я и так пытался его завязать, но у меня не получалось. Артем, значит, показываю медленно. Одним.
вот эту чуть-чуть пересекаем вот так, да? Угу. Вот образовался треугольник снизу, в этот треугольник вы запускаете веревочку. Вроде так и узлы, что-то такое, а реально интакция показывал, мне очень сильно понравилось. Получается, вы блиночный узел. Я один раз попробовал второй, третий. Опа, у меня получается, у меня сика эмоций просто. Поразительно. Ой, не каждый так сладкий. Да ты способный судоводитель. Спасибо. Но сначала матрос, конечно. Перша за 16 років похвала. Мені приємно було те, що чужа людина замітила мій труд, мої старання і повірила в мене. Ще дужче заохотила юнака вдосконалювати нові вміння. Хотів доказати, що я щось можу. Не менше хочеться і таткові врешті виконати це завдання. Приїхали додому, він щось сів, там почав собі крутить. Ну, думаю, зараз я йому устрою екзамен. Восьмерку давай, узел восьмерка. О, і він тебе закрутив. Восьмерка виходить. Тепер рибацький узіл. На, батько рибаком був колись. Зав'яжи, покажи, що ти достойний син свого батька. Та ні, це сложно. Як сложно? Ну, отак. А ти ж моряком хочеш бути. По картинці було важко зрозуміти, як він зав'язується. А якщо б ще хтось показав, підкажи, ми ж вместе робимо, правильно? А? Ні, так я ж плавати не буду. Ну, ти ж колись плавав? Я свої відплавав. Тож, замість того, аби допомогти сину, Валера, як завжди, почав з нього глузувати. Що? Ой, капітан, бідне море. Що ти за яйця крутиш? Це обідно. Те, що він знає, як взяти ті узли, а мені він не підказав. Тебе завдання, навчить мене, пап. Давай, давай. Ну, ладно, Женю вдома вчити. Ну, Артем же ж хотів би бути моряком. Хай сам бере і учиться. Ну, що? Що? В'яжи. Як? Так ось ж намальовано. Ти серйозно, пап? Він що думав, що я один за його буду в'язати узли? Ми вместе це робимо. Не я один це робив. Ти мене дуже навчить. Ти? Чого? А як ти мене научиш, якщо ти нічого не робиш? Мені ж в море не йти, при чому тут я? Якщо він сам собі придумав таке желання, ну, роби щось для цього. Ей, ви, капітани, це... Два рази, пап. Посідай. Ах ти такий гадьониш, думаю. Це ж условие задання. За кожний мат ти должен посідати. Все ж по-чесному. Ну, якщо тебе вавка в голові, то що, мені всю життя присідати ходить за тобою, чи що? Присяду. З мене корона не впаде. Два, пап. Раз. Два. Присів. На мою помощь, дорогой, більше не розчити. Оце час. Неправильно. 20 раз присів. І ще раз неправильно. 40 раз присів. І ще раз неправильно. Я, може би, і сам навчився в'язати ті вузли, якщо папа мене не відвлікав. Так, друг. Оце не зав'яжеш, будеш капітан тачки. То поняв? Будеш кабаки з городу тягати. Да? Да. Клас. Пап, ну ти серйозно? Звісно, серйозно, як ти думав. Вже шутю чи що? Хорошо, я буду сам учитися. Серйозно? Серйозно. Ну йди. Ну все. Все. Хоча б раз міг поступити, як нормальний папа. Лучше навчитися самому, чим слухати його мораль. Я сам лучше це зроблю і все. Другий день поспіль, як і зрештою всі 16 років, Валера спільну мову з сином знайти так і не зумів. Обідно просто, хоча б раз міг поступити, як нормальний папа. Тож, розбивши глек з Артемом... Тоже мені герой самостоятельний. Бери, в'яжи. Батько взявся за того, хто не суперечитиме. Вадик! А? Давай, дуй сюди. І рішив завдання виконати скоростю, тому що вже і время. Одним вистрілом два зайця об'єм. Зараз один стультик зробимо, поговоримо 10 минут і на цьому хватить. Якраз і время з батьком проведеш, і поможеш мені стілець відремонтувати. Ну, другого від папи чекати не треба було. Раз проводить время, так уже чуєш, давай багато зробимо. А він взяв ще мені 5 стульчиків приніс. Вже як робити один раз, щоб потім не вертатися до цього. Ох і важ.
Та ладно, я думаю, ми два здорових мужики, зробимо кожен по 3 стільці. Тим більше за роботою можна буде поговорити про плани, про життя, як син з батьком. Але останні налаштовані геть інакше. Тому, як зазвичай, Валера... Почав керувати процесом, піди в машину, в багажник, принеси мені такий шуруповерт. Тільки приніс йому шуруповерт. Піди мені пневмостеплер принеси. Приношу пневмостеплер. Гвозді де. Вадик, і зафати степлер обикновений. Приніс вже їх гвозді і обичний степлер. Тепер мені треба сверло. От там зайди і там тоненьке сверло візьми, принеси мені. Вже приніс і то. На зарядку став, а от там у ящик отакий другий запасний неси. Тільки забіг в гараж, чую, кричить. Ну що, Вадик, давай, бо мені ще куча роботи. Біжу, біжу. Давай, давай. Тож навіть коли інструменти в гаражі скінчилися... Я йому приніс вже все, що тільки можна було з того гаража. Батьковим вказівкам все кінця краю немає. Ставай отут збоку, отут ось. Став. Давай, відставляй його туди. Відставив. Щас. Сів, думаю, фух, хоч трохи посижу. Дай мені... Що ще? Що тобі не вистачає до повного щастя? Стул оце. Став його тако спинкою туди. Ні, спинкою туди. Тож командував Валера ще добре півгодини. Давай бігом. Щас. Уже ти мені роботи куча. Разів 20 бігав туди-сюди. Спина мокра, слабо тече. Нравиться тобі батьком время проводить? Я йому правду не сказав, бо понімав, що він зараз почне обіжатися. Так, бомба. Бомба? Щоб пожати дитину руку, я навіть шуруповерт в сторону відклав. Боже, синок. Клас. А я думав, будемо воювати, а ми тут з тобою коріхвани. Все. Щас ми. Держи. Ну, Вадик, це не Артем. Поки я робив стульчики, син побув зо мною. Заодно провів в місті час. Валера, та ти бодай для годиться. Запитай, як у нього справи. Ну да, точно. Ти резину сьогодні купив? Да. Молодець, я за тебе радий. Що помідори твої? Перець. Взагалі-то я цього року перець в теплицях посадив. Перець, щоб перець. Нормально. Нормально? Я доволений, думаю, от бачу, хорошо все. Що там клубника твоя? Ще не рвав? Рвав. Рвав? Як вона там? Так ти ж пирожки з неї піг. А, точно. От і все. Спільних тем, ну, більше у нас не оказалося. Мало того, що ремонт стільців закінчували мовчки. Ну, наче все з ним обговорили. І понад 3 години провели удвох. Папа стульчики робив, а я був як підсобник у нього. Проте, на превеликий жаль, не разом. Я надіявся, що він придумає щось прикольне, не зв'язане з роботою. А папа, як завжди, на своїй волні. Завдання виконав, бач? Яке? Зробити стульчики? Ну, поремонтувати стульчики. Да. Єс. Перше завдання я виконав. Але знайти підхід до сина так і не зумів. Сини – це несерйозні. Думаю, хоч з дочою щось вийде в мене. Жень, давай почитаємо, давай. Ні. Какой читать? У мене болить голова. Дивись, щось така вона сонлива. Ну, щось не похоже на неї, що це вона так рано лягла в ліжко. А ну, давай температурку поміряй. Можна я включу? Як ти себе чувствуєш? Плохо. Плохо, да? Ну, зараз температурку посмотрим, да? І доктор прийде. Ну, подивимось, якщо температура, визвемо зараз доктора. І він буде крикати «віу-віу» і мене узе. Ні, мене віддамо тебе. Дуже переживав через це, щоб не було нічого серйозного. О, піка. Ага, піка. 38,3. Думаю, ого, приплили. Не повна голова температури.
Раніше я в таких ситуаціях ніколи не був. Саша завжди коло дітей. Вона як мама кочка. А я як батько, що я можу знати? Я взяв і позвонив доктор. Алло. Швидка, мабуть, не слухаю вас. Та в дочки в мене температура так плохо і треба, щоб ви приїхали. Сидимо, ждемо, поки лікар приїде, а нерви вже починають бити, переживаю сильно. Але, на щастя, хвилюватись довелось недовго. Добрий вечір. Здравствуйте. Заходьте. Що случилось у вас? Ребенок заболів. Що тебе болить? Ничего. Покажи мені язичок. Ти горлышко теж красненьке, да? І вже сидю і думаю, боже, та вже б мене щось боліло б, тільки не в неї, бо це ж донечка. А від чого це? Ну, може бути, ребенок покушав пищу, яка йому не підходить. Може, це із-за того, що я дві порції мороженого їла і ледяну газіровку пила? Нічого здесь страшного нету. Папа, не волнуйтесь. Все буде хорошо, даже. Після сиропу я стала лучше. Ну, слава Богу. Женя заснула, а я почав переживати. Бо вперше зіштовхнувся з реаліями життя, де насправді батько має не лише керувати. З завданнями не клеїться ніяк. З Артемом посварився. З Вадиком теж йому не понравилось. Ще й доця захворіла. Думав, що з завданнями просто. А воно тяжко, що вже немає сил вже. Хотів з ту кнопку як наїхати отако. Скільки є завдань, скільки разів. І вигнати ту хату, кідрині захвині, взагалі з двору, щоб нікого не було. Валеро, а ще кілька днів тому рішучості тобі було не позичати. Валер, не страшно одному оставаться? Ні, зроблю все, що треба. Договорились? По руках вдарили. Договор в силі. Дав же слово. І тепер здамся, що ж це буде? Чесно вам скажу, не знаю, як у цій ситуації правильно поступити. Важко. Дуже важко. Добряче виспавшись і наївшись від пуза, Валерчик. Думаю, буду робити таке завдання, яке ще не починав. Так, зараз посмотримо, де дитячий дом є. Зайшов в інтернет. Дитячий будинок. Нажав кнопку Enter. О, є номер телефона директора. Жіночка мені відповідає. Я жінку попав в програму «Хата на тата». Мама тут мені завдання таке дала. Зробити благодійне свято. Так, звісно, наш двір завжди відкритий. Хорошо, я вас зрозумів. Сьогодні ми приїдемо. Домовившись з директором, рішив договоритися з дітьми. Як влаштувати діткам праздник? Що треба зробити? Купити шарики. Та толку з тих шариків? Полопають, діти порозстраюються. Ну, що це за праздник? Я зараз поїду куплю конфет, печенюх, бубліків, ну, всяких сладостей наберу. Найдяться дітки і будуть довольні. Думаю, печення – це мало з конфетами буде. Ну що ж дітям одні конфети? Треба, щоб було весело, задорно. Це праздник має бути. Треба якісь ігри придумати. Та які? Ну от підсовітуйте. Треба обдумати це. Думати особого часу нема, время піджимає. Я поїхав. Папа, як завжди, встав і пішов, хоча місті з нами міг просто сісти і обсудити. Я вже все придумав, сів в машину і поїхав. Так, купимо дітям сладостів і підемо праздник влаштовувати. Якщо папа думає про конфети, то давай ми зробимо дітям свято. Ну, давай. Я думаю, що можна встроїти якусь вечеринку. Вечеринка – це завжди прикольно, тим більше, якщо вона тематична. Пальма, штурвал якийсь можна, в принципі. Ну, взагалі ідея офігенна. І залишилось тільки це все організувати. Що, поїхали? Поїхали. А. З організацією задніх не пасе і татко. Такі конфетки красиві покупляв.
А що ще для дитячого щастя ще надо? Будуть довольні, раді. Безпрограшний варіант. А я буду радий, що я виконав завдання. Все для дітей. А, папа сам лопає. Женя, ти мені пакети відкривай. За 20 ми з Женєю розсортирували пакетиків. Ми всі вместе поїхали к діткам в детський дом. Добрий день! Добрий день! Так було так много діток, і видно було, що вони нас ждали. Ми з цією сім'єю вирішили купити цукерок вам, солодощів і вгостити вас. Папа був як Дід Мороз, тільки літом. Як звуть тебе? Аліна. Аліночка, на. А тебе? Аліна. На. Спасибо вам. О, діти були такі довольні, так радувалися. Вкусно? Так. Да. А я вдвойні радувався, що я їм догодив сладості. А щойно вони закінчилися... Они на нас так странно смотрели. А я впіймав клина, думаю, Бог що дальше робить. Па, все? Да. Я поняв, що треба спасати якусь ситуацію, бо папин ступор може тривати ще довго. Були колись піратами? Ні. Yeah. А хочете стати піратами? Я так і знав, що дітям наша ідея зайде. Ребята, як ви думаєте, шарики на піратські вечірінки нужні? А я ж говорила, що без шариків на праздники не обійтися. Поки діти кульки надували, татко геть здувся. Чувствую себе, як гнесують тарілки. Діти всі радуються. Ходим місце таке красиве. Я грізний Гаррі. Я шалений Джек. Я Марська Мазо. Діти, а як же тато? Ти з нами? Ну так. Да. Ну я ж не буду тут сидіти, як полено. Думаю, ми ж усі разом. Ребята, це злий Барбалей. У нього наші сокровища в сундуку лежать. Барбалей так Барбалей, а що? Що, заберемо сокровища, так? Да? Значить, ми зараз строїмо два корабля з вами, музика тільки перестає грати, і команда должна, хто швидше запригне на свій корабель. Я переживав, голос тремтів. Я не знав, як себе поводити з таким кількістю дітей, бо я в таких ситуаціях не бував. Пригаємо, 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 пригаємо. Так весело було гратися. Пригай! Видно було, що їм по приколу ці конкурси, і іноді їх навіть було тяжко розсудити. Бармалей! Бармалей! Кажеться, я на цьому святі теж знайшов своє призначення. Раз, два, три! Тут я чесно, справедливо всіх судив. Команда красних. 4. Команда жовтих. Ой, 3. Хорошо, що пацани придумали всякі конкурси, бо моїх конфет і пряників для свята було б ну, недостатньо. Какие же у меня все-таки братики молодцы. И все придумали вот так. И кто быстрее? Раз, раз, раз. И несмотря на то, что мы такие два дорослых лба, и сами чувствовали себя детьми. Давай, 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 бегом! Бегом, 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 бегом! Малеча своєю щирістю і безпосередністю все ж підкорила суворого Бармалея. Ура! Ми
залишили сокровища. Дещо нове для себе здобули і хлопці. Для мене це велика радість, те, що ми змогли зробити дітям праздник. Це ті емоції, які лично я для себе запомню надовго. Схоже, цей день не забуде і щаслива дітвора. Піратська вечеринка була просто от така, тому що сок був вкусний. Карандаші. Кожному по пачечки. Епомасі. Мені попалися салфетки, ручка і блокнот. Та як би сироти не раділи подарункам, найціннішим скарбом для них стало те, що... Осталися ще такі хороші люди. Спасибо. Ну, так аж за душу взяло. Всередині аж защемило. Мне очень бы хотелось, чтобы и другие взрослые последовали вашему примеру. Знаете, мы все родом из детства. Дарите своим близким сказку, дарите им любовь, и они ответят вам взаимностью. Спасибо! Спасибо! Мы получили вот такое настроение. Получилось так, что мы приехали подарувати радість їм, і самі отримали цю радість. Тож завдяки старанням своїх синів Валері все ж вдалося подарувати свято тим, хто його потребує. Про те, чого прагнуть власні діти, він так і не збагнув. Ну, він просто пожав руку нам, не сказав там ні спасіба, нічого. Если честно, я ожидаю от папы больше. Просто хочется, чтобы папа понял, что мы можем быть разом, помогать друг другу, быть дружными, как настоящая семья. И саме про це роками мріє ваша мама. Привет, мои родненькие, мои любименькие. Мама! Я за вами очень-очень соскучилась. Валера. Если бы ты знал, кто меня пригласил на встречу. Пісопетний батальйон прибув всім составом. Моя красавиця. Валера, я хоч особисто з тобою не знайома, але стільки вже про тебе знаю. Ти дуже щаслива людина. Ти маєш отакенну жінку. Бережи її, люби її, кохай. І ти мені дивись. Бо я баба огонь, приїду лічно перевірю. Валер, я дуже хочу, щоб ти знайшов общий язик з дітьми. Тому що я знаю, як ти сильно їх любиш і можеш доказати їм свою любов. Женечка, Артем, Вадик, Валера, ми як долонька. Ми як зіжмемося в кулак, нас никто никого не разлучит, потому что мы одна семья. Самое главное – поддерживайте друг друга, цените и говорите о своих чувствах. Я вас обнимаю, целую и дуже-дуже люблю. Мы тоже маму дуже-дуже любим, даже сильно-сильно любим маму. Тож лише щирість слів коханої змусили Валеру оглянутись на прожиті роки. Діти, вроді, ось понароджувались тільки, а вже дивися, вже вище мене. Якось отак от летить усе і не замічаєш сном. Діти, як були малі хлопці, я був так зайнятий цими зернами, цими полями, і навіть не бачив, як вони ростуть. Ні одного утренника, ні одного чуття не заходив, не ходив. Мені б, щоб оце вернуть би назад, от би час, а вже все. Якби можна було повернути время назад, якусь машину времені мати, то я б хотів би, щоб оце все не тіряти. Втративши дитинство своїх синів, татко тепер ладе на все, аби не припуститися помилок з донечкою. Доця, диви, значить, треба зараз по буквам написати. А потім прочитати. А потім прочитати. О, давай, я писати я люблю.
Пиши букву Ж. Первый? Да, все вон. Крестик, палочки, похоже на рычага с щупальцами. Теперь букву У рядом пиши тут. Ж и У, как будет? Ж. Ой, молодец. И букву Р теперь. Угу. Боже, вона ті букви виводить. Ой, Жень, це буде довго. Дивись. Ж, У і Р. А тут І. Це буква Л. А це буква А. Я знаю. А це буква С, а це м'який знак. І разом буде як журилась. І я зажурилась. Так довго і скучно. Ні. Ну, Женечка, я тобі куплю самоліт. Дякую. Ту-134. Ні, ну, такий здоровий, як президент літає. Как папа не понимає, що це так скучно очень? Пап, я не хочу більше. А що будемо робити? Давай будемо грати. Давай, в що грати? Думаю, що б таке придумати, щоб і гратися, і читати вчити. Давай, папа, буде тобі букви ліпити із твоїх жульків всіх. Я дуже-дуже люблю ліпити з пластиліна. Це буква яка, Женя? Сой. А це що за буква? І. Це буква яка? Ри. Правильно, Жень. Дочка дійсно правильно літери називала. А ось татко не завжди правильно писав. А я. Ось сі, ри, ї. Паличка і дві ці. Папа, неправильно, це буква «і». Їжак, їздити. А треба букву «і». Йод. О, Жені. Артемові вузли, Женіні букви. Все в голові перемішалося. Ну, я по-чесному старався виліпити ці букви для дочечки своєї. Валеро, схоже, твої старання не марні. Сірий вовчик. У. Ну? Стоп! Меня сбило то, что две буквы последние были другим цветом. Сирый вовчик у леску. Доча, давай тебя обниму. Боже. Я думаю, хух, лед тронулся. На улице уже поздно. Дивлюсь в вікно, в Артемі світ горить. О, що ти там робиш? Усі зв'яжи. Бо ми з тобою вчились тоді і не довчились. Бо батько тоді повздорив, покричав на тебе. Оце час неправильно 20 раз присів. І ще раз неправильно 40 раз присів. І ще раз неправильно. Мені було не по собі, що ми трошки були поругалися. То вибачай, батька. Ладно, приїхав. Ну, все, не біжайся. Я на папу зла не держу. Я ж розумію, що у нього такий характер. Як він би не був, я його люблю. Це ж мій папа. Тож вперше в житті, як і годиться справжньому татові. Поінтересувався моїми успіхами. Ну, а те самого виходить, чи ні, узли? Да. А ну, які ти можеш, покажи. Як не странно, ще й похвалив. О, правильно. Молодець, Артем. Я радий за тебе. Один узіл в його не получався, думаю, давай я йому підскажу. Отак ось сюди, отак ось засовуй. Оце ось, оце от виблянувачник. Ну, хто ж як не я? Я ж батько, маю допомогти своєму синові. Ти їх і так вивчиш, а це, ну, підсказка якась. Десь, правильно? А ну. Ось, оп. О, правильно. Я не ожидав таких поворотів в события, що ми можемо вместе щось робити, ще й без криків общатися. За душевними розмовами батько з сином вузли в'язали до третіх півнів. А з першими променями сонця... Думаю, треба для Артема організувати сюрприз. Артем! Доброе утро. Вставай, поехали. Куда? Подивися, потом идем. А что робить? Сказав, значит, надо. Я ж згадав, що в мого коріша
есть красива яхта. Думаю, сейчас я удивлю ее трошки. Здається, такого Артем точно не очікував. Капець, я ожидав від папи якийсь подвох, а тут оп, яхта. Здравствуйте! Привіт, Артем. Здрасте. Це мій товариш Ігор. Це Артем мій. Добро пожаловать на борт. Спасибо. Опа. Ну, видно було, що син обрадувався. Офігенно. Ага. Офігенно. Офігенно? Да. Ти в шокі? Да. Ну, от батько для тебе такий сюрприз зробив. Мені не вірилось, що я на некоторе время можу стати капітаном цієї класної яхти. Ви готовий, молодой чоловік? Да. Артем, а ну так громко, отдать концы. Отдать концы. О. От это капітан. Ми відплили, він мені почав показувати, як піднімати парус. Смотри, видиш, як він розправляється. Ого. Розкручуємо стаксель. Знімаємо судки. Вот, фау. Тяни. На самом деле, это канат не так уж просто натягивать. Набивай на утку. Опа. Так, да? О, тобі узлы, бачишь? Еще. Все, а теперь первая восьмерка. Ну, уже можешь, молодец. Я бачив, что у него получается, и что он этого хочет и старается. Отлично. Ну что, теперь самое главное, где за штурвал становись. Я вошел в ступор. Я не знал, что делать. Штурвал надо брать как женщину двумя руками. Мне не верилось, что мне самому доверили управлять яхтой. Видишь, мы влево уходим, крути вправо. Да. Фух, страшно. І я, власне, на свої очі бачив, як бажання сина стає реальним. Артем, як чувствуєш себе? Отлично, пап. Ти не передумав бути моряком? Та ні, тепер, папа, бажання усилюється. Тепер я б точно знаю, що моряхотка – це моє будуще. Дай Бог, якщо він цього хоче, то я тільки за. Отлично. Так і йдемо. Це було відчуття страху, відповідальності і щастя одновременно. Еще так полчасика, и можно будет идти спать, а он уже доведет. Да, уже буде моряк. И у меня было такое чувство провины, что я не так выполнял его бажання, как он хотел. Ой, капитан, бідне море. Оце не завяжешь, будешь капитан тачки. От за це, ну, реально якось було мені невдобно. А я в тебе не вірив, думаю, ну, не вийде капітана, тепер так подивився, з тебе молоток добрий вийде. Артем в мене насправді молодець. Він вірив в свої сили, вірив в свої бажання. Ти мене вибач за мої надсмішки і за те, що в тебе не вірю. Если честно, мне не верилось, что я чую это от своего папы. Тем более, понимаю, сколько стоило усилий папе, чтобы в этом признаться. Ребята, я прощаю. Спасибо тебе велике. На душі так было приятно, так было добре, гарно и тепло. Пап, приятно, то, что ты мне помог. Моє как бы, желание стать моряком сделав. Осталось только выучиться и все. Ну, я тобі в цьому допоможу. Підтримаю тебе з усіх сторон. Будеш ти капітаном чи не будеш, батько завжди з тобою. Я радий те, що у нас відношення з папою кардинально помінялись. І в мене є такий папа, який любить і вірить в мене. Офігеть. Примір'я, щоб не злетіло. Ну все. Спасибо, папа. Подарунок тобі. І як говориться, великому кораблю велике плавання. Я за тебе гордий, Артем. Спасибо.
батька в морі покатав. Ох ти що! Тепер я розумію, що він в житті може досягнути, ну, того, що хоче. Ну, думаю, тепер і з Вадиком треба ж трошки наладити отношення. Вадик, йдемо поміч. Ну, думаю, ілі в тракторі щось поламалось, ілі опять щось робити застава. Так, а що помагати? Зараз я відкрию ворота і поможеш мені там придержати. Я пам'ятаю, як він хотів провести в місті час. Хочу на картинги поїхати з тобою. Ти будеш кататися, я буду дивитися, чи що? Вдвоєм. Вдвоєм. Я розумію, що я в той картинг не влізу, но... О! Є покруче машини, на яких ми можемо поганяти з ним разом. Офігеть. Як тобі варіант такий? Офігеть. О. Ну це такий сюрприз нормальний, я от баті такого не ожидав. Рішив я поїхати вместе з тобою на рибалочку. Клас. Папа наконец додумався, як можна нормально час разом провести. Удочки, куфайки, щоб комарі не покусали. Дягнулись. Льоми. О, як соска в мене. Бомба. І вперед. Класно було, драйвово, я там пагу постійно обганяв, підрізав. Їхав і думав, ну чому ми так краще з ним не проводили время? Так, да, це перший раз в житті вдвоєм на рибалку поїхали. А мотоцикли як тобі? Ну, офігень, як ти подумався? Для сина що не зробиш? Я не ожидав. Це прям сюрприз такий. Що Боже не сердився на батька. Коли я буваю в чому-то неправий, мені про це важко говорити. І ти знаєш, і думаєш, що це на такій природі тебе вибачення попросить. Може, коли тебе обідив, наругав. Ти мене батька вибачаєш? Ну, я ж все розумію. Ну, мені все одно було важливо почути ці слова від батька. Да. О! Ой, на той момент думаю. Слава Богу. Мої діточки, папині. Приємно, що в мене такий син все розуміє, допомагає мені. Іноді навіть розуміє мене без слов. Чуєш, навіть зараз в такі годи так прикольно з собою. Да? Ну давай, я тобі наживив, ось зараз мастюха буде. Ну, папи, звісно, непростий характер, і треба багато часу, щоб він помінявся. Ну, потроху змінення все-таки є. Оце добича. Опа! О, ти представляєш? Рішив передати йому старий рецепт настоящої рибацької юшки. Класно ти придумав це, приїхати, посидіти. Да. Дрова тріщать, красотіща. Ми не сварилися з ним, не спорили. І, як на мене, цей вечір був такий дуже-дуже душевний. О, ой, юшечка, диви, який уха. Ай, пахне. Я навіть не замітив, як той казандюшки швидко приготувався. По можливості будемо з сім'єю збиратися, завжди виїжджати і варити юшечку. А коли син захоче, то підемо з ним вдвох. Тим більше я вже вмію. Ну, батько тобі завжди плече підставить, завжди поможе, підскаже. Будемо жити плече об плече. Тобі, синок, спасибо, що ти в мене є. Це для мене був важливий момент. Мабуть, навіть дуже важливий. Юханчик, Вадик, бомбейський, посиділи ми з тобою, ти що я? Хочу, щоб таких моментів було побільше.
Уже сьогодні з відпочинку повертається мама, а у татка й досі не виконані завдання. Завдань ще ціла купа. Не знаю, з чого почати. Вирішили папі допомогти так, підсобити. У нас для тебе сюрприз. То він діяв завдання для нас, а цей раз ми поможемо йому. Ми всі зібралися і поїхали в місті. Угадайте, куди? Правильно, ми знову поїхали на ролики. Хочемо папу вже окончательно навчити на роликах кататися. Ну, думаю, оце тобі сюрприз. Вадик, може не треба? Надо, папа. У мене духу вже нема, сил вже. Ти сильний, ми в тебе віримо. Якщо вони в мене вірять, то я не маю права їх підвести. О, ми взяли папу за руки, щоб він не боявся. Тож вперше за 23 роки батьківства, відчувши підтримку синів, раді дітей, я ролики обуздав. Пап, молодець. Молодець? Так. Да. Я їхав і їхав даже сам. Тихо. Пішов. Мій папа як плюшевий мішка. Це колосальні емоції, колосальні впечатлення, які радують душу і продлівають життя. Приїжджайте на роликах кататися. Так, аху, хорошо. Аж жити хочеться. Я горжусь своїм батьком, що він зміг з таким весом стати на ролики, не побоятися і навчитися їздити. Ми, кажеться, приділилися сімейна розвага, яка буде. На катку будемо кататися. Ти научиш маму? Да. Тепер ми кожну неділю будемо приїжджати сюди і кататися будемо всі вместе. Валерій, поздравляю вас з сертифікатом, що ви доволі швидко навчились. Спасибо большое. Оце так поворот. Папа наш рекордсмен. Так що можете себе вважати почесним ролером. Приходите к нам ще. Якби не мої діти, де б в житті б не поїхав би на їх. Діти в мене молодці. Це моя гордість, це моя радість, це моє багатство. Папа, дай посмотри. Да. Що мені все попадається, я все стараюсь читати. Сві, сві, ді, о, до, сві, до, тву. Короче, мой папа, ши, а, ша, ли, э, ле. Потом ми їдемо. І вместе будемо шалені. Ри, о, ро. Ли, е, ри. Разом буде ролик. Ура! Добре, що зняв ролики, бо впав би на місці. Доця, ти в мене настоящий молодець. Це класно, коли твоя дитина робить щось вперше. Получилось. Ура, я навчилась читати. За цей тиждень в мене життя перевернулося вверх дном усе. Адже зумів визнати помилки та зрозуміти найголовніше. Моменти так в житті летять. Тут ходив, порубкував, а тут уже дивлюсь сивий. Хочеться, щоб время остановилось і насладитися цією життю моментами цими. Разом з тією, кого подарувала сама доля. Страшенно, аж дві таблетки випив. Це було душевне переживання. Репетне.
багато думок, щоб розказати і підібрати правильні слова, щоб вона мені повірила і зрозуміла, наскільки я її кохаю. Никогда таких эмоций не испытывала, никогда в жизни. Я шла, мне сердце вбилось не в груди, а в пятках. Виходить, вся горить, вся світиться, як лебідь. Боже, йопіра Тяйковського. Привет. Сонечко. У меня крылья выросли. Я готова была улететь вместе с ним далеко-далеко. Божественно. Фух. Так перенервувався, що розтірявся і щось заклинило. Клина впіймав. Фермер, ти бачиш аж. Ой, Сонечка, так мені було тяжко без тебе. Дуже сильно було важко. Не хватало тебе. Я не ждала. Не знала, як відреагувати. Плакати, сміятися від радості. Вибач мене, що я тебе недооцінював, недопонімав, як тобі тяжко. Буду тепер тобі помагати. Так що, вибач мені. Ці слова я ждала всю життя. Прощай, тому що люблю. Моя красота, ти в мене дуже файна. Як у лісопетному батальйоні співають. Я дуже довольний, що ти в мене є дуже сильна. Я тебе кохаю. Я так. Сегодня увидела совсем другого Валеру. Я понимаю, как ему было тяжело и как ему было тяжело измениться. А результат и справді є. Адже вже три дні поспіль Валера не присідає. Матюкаться перестав. Нічого себе. Да. За нас, за нашу крепкую сім'ю. За нашу крепку сім'ю, давай. Мама смотрела на папу, а папа смотрел на маму. А вокруг как будто бы летали амурчики. Боже, какие вы красивые! Привет. Як я за ней соскучилась. Я самая счастливая мама и самая счастливая жена на планете. Ну, як и тебе. Я горжусь своїм батьком, те, що він зміг перебороти себе і став для всієї родини справжнім зірцем. Ти як ніхто на це заслужив. Та ти що? О, Боже! Мій папа дійсно молодець. Ура! Я дуже задоволений, що в моєму житті з'явилась хата на тата, хоча б важко з нею було. Дуже сильно. Всі ми поняли, кожен з нас, що ми для друг друга значимо. Любимі українці чоловіки, кажу, що любіть своїх жінок, цінуйте своїх жінок і кажіть, не стісняйтеся, що ви їх любите.